Це пам'ятник на місці, пам'ятний знак, точніше, на місці відпочинку московського царя Петра І в Полтаві. Ну, що він тут робив достеменно, невідомо саме на цьому місці. Відомо тільки, що десь тут була хата козака Магденка, де якби Петро І її спочивав. Ну, що він там робив, чи їв, чи срав, чи спав, ніхто точно не знає. Зараз пам'ятник має такий вигляд. Бачите, тут все закрито, щоб ці кацапської херні ніхто й не бачив. Ну, можете почитати самі написи, коли як не зараз, то як не ми, ніщо не зупинить ідею, час якої настав Степан Бандера, мова зброя. Ну, отаке. Отаке. Так що, привіт москалям. Бачите, ми проводимо тут активно дерусифікацію.